Затримали за стрілянину. В Одеській області 60-річний чоловік влаштував обстріл із вікон власного будинку. Сусіди викликали поліцію, але житель Арцизького району не зупинився і продовжив вогонь по правоохоронцях. У результаті інциденту постраждалих та загиблих немає. Злочинця затримали та роззброїли. Чоловіку призначено низку експертиз, у тому числі судово-психіатричну. Наразі правопорушника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про оголошене йому про підозру за частину 2 статті 342 Кримінального кодексу України опір працівникового правоохоронного органу. Вилучено зброю, направлено на експертизу.